Ось окуляри знайшов тут на березі, бачите, які чорні. Майже як купить машину. Я знімаю на посуду. Оптиковий камер здесь. Порівнює цю качество зйомки, яке на Xiaomi китайській. Ці майже однакові, але ці механізми розробляються, понятно, в Японії і Китай використовують ці механізми. А тут оптика Carl Zeiss. Це була німецька фірма оптична, які відомі телескопи, які беруть саме в якісному світі. Тобто Sony застосовує цю оптику у себе. Але якщо подивитися на цю камеру, не можу вам її зняти, то ви побачите, що вона автоматично балансує на таких спеціальних, як в ракеті, гіроскопах. І майже слідкує. Ця камера може знімати на бігу. Ні, вона як людський глаз фокусується автоматично. Влажуються всі дригання. Ну і ще тут п'ятиканальний звук. Колись це моє приміщення оборудую спеціальною системою кінотеатру домашнього. Тут буде 5-1 звук, який в мене був вдома домашнього кінотеатру. Я згадую свій дом. У мене там були дерев'яні колонки дорогі. Ще в 2004 році куплений я. Записував це такі чому прибує. І слухав п'ятиканальному звуку. Тепер у мене справжнє звук, бачите, справжнє море, ночі, шумить ногами. А я щаслива людина, коли я живу на природі. Справжні сосни, справжній запах. Не 10 днів, а вже 3 місяці на березі. Получається, тут живу, 3 місяці спочатку. Такі діла, яка я щаслива людина. Я вільна. Я вільна, люди наші там сидять, Шаповалов Юра, Саша Шелест, Сергій Мазуров та інші. Бачите, сьогодні день 15. Ну, я тут на березі провів ніч, вже стало примерзати, але я вночі стараюсь двигатися. Кнаю книгу «Ізоляція Вовк», яку написала Дар'я. Ірина Вовк написала. Завжди залишився собою. У мене було 60 статей. Ну, бачите, хтось буде сміятися з цих шарів, такі в мене, бачите? У мене є навіть розп'ятий хлопчик, пам'ятаєте, який був зі Слав'янська. Хлопчика розбіяли. Це куклу, яку приніс зі свалки. У мене був круг, який лопнув. Я його спас з води, але був тут завал у мене в моєму розкопі. І він впав, і дзеркало в мене там роздавило, яке свалки приніс. Яке у мене тут крали 4 рази, до речі. На березі того зеркала в мене крали. Там брилися чи підглядали, що там у себе ніжніх. Якісь там свиньдури, блядь, крали. І матраса в мене, бачите, цього, блядь, крали. І дошки крали. Але я, бачите, почти построїв схрон. Сталося мені тільки так. Бревно, бачите, там лежить за мною. Воно 4 метри завдовжки. Знаєте, я його ношу на плечі один сам. Приношу, тут висаю. Буде дах, буде все построєно. Але чого ці шари? О, там була свадьба, десь там є острів. Мені ночі проснувся, гупає, гу-гу-гу, дискотека. Ну, десь поряд якась обратно туристи приїхали. А це там є острів, там гуляли свадьбу. Мабуть, ці шари вітер у них вкрав. І вони плавали в Дніпрі. І вітер викинув їх мені на берег. Один шар вже лопнув. Поза мене лебеді, бачите? Які дупи, яка краса. Це свобода. І так я вже вивів себе в в'язниці, в СІЗО. Ви знаєте, що в мене вся камера була обкріна різничними етикетками з-під кави львівської, хуторок, цукор, протиблакитний флаг, вирізка 2000 року, гривни одної з Володимиром. Вона пройшла в мене всі камери, як прапор України. І висіла, ніхто не чіпав. Вся камера була обкліна етикетками. На унітазі, на туалеті в мене були труби обкліні з сира. Упаковками золотом, я їх золотую, мабуть, навіть решетку золотую. І так з кожної камери. 607, 602, наче 2014, це було взагалі апофеоз. І я був вільною людиною. То чому мене не квотували? Я от спогади читаю Олени Сорокіною. І ФСБшник сказав, що вона мужня людина і поводиться як чоловік. А що мене квотувати? У мене 60 статей, статті, фотографії, готове шпигунство. Тому я був там. Для них диковано, як я так зміг
написати стільки, стільки сфотографувати. І мене поважали. Я в МГВ виховував, говорив, блядь, а ви лізьте до мене в комп'ютер і будете тягати з собою тацю з 30 мами. І вони не лізли, бо вони ледащі. Розмовляв, напротив мене був кабінет, там, де мене запитували на бульварі Шевченка. В МГБ кабінет їхнього міністра Павленка, там затикав учнів. Мені давали стільця, щоб я сів в коридорі, я не стояв. Мене поважали, називали доглядач. Та коли на 40 років, ну так само. Ніхто не питав. Ми поважали, любили Україну. Україна була в нашому серці. Майдан був у нас в голові. Той справжній Майдан. Не той Майдан, який став за Юлю, який там цей гандон, блядь, в очках, як там звуть, блядь. Пашинський, блядь, фінансував. Ну звідки було там ці туалети? Їх фінансували. 300 тисяч гривень йшло на Майдан. Які завозили спеціально з Львова людей, що там стояли за гроші. Але були такі справжні люди, як я, які приїхали з Донбасу. Я згадую, 24, 25, 26 грудня 13-го року, перед Новим Ріком, як було Різдво. Як всі з'їхали з Майдана, я один там стояв, і на тому величезному екрані, який там був, був я один в червоній курці. До ранку стояв, вистоював свою вахту. Значить, як матроса у своїй рідній, затикав амбазуру своїм власним тілом. І тому мене там, навіть в ДНР, в суді, слідчі, пізнавали мене, саме мене, що ви там стояли, мене за це поважали. Поважали, що я садівся на шпагат, задирав ноги вище голови, на гулки всі охоронці. Я ходив з прямою спиною, говорив доброго ранку всім. Всім. Вихову собаку Алабай начав улибатися, сміятися, да? Алабай, говорю, тож привіт, воздушний цілунок, бачите, якою я була людиною, тому що залежить від людини відношення до тебе, якщо ти людина, яка може щось розповісти, розказати, то тебе поважають, тому я не смію, не боюсь тих шарів, які в мене висять, ну що, фотографував і виложу в інтернет, і потім мене поважають, що в мене такий сюр, понімаєте, сюрріт, колись я пишу про ці шари в книжці, ну це кукла. Цей схрон. Але я ще там їду вже, може ніхто не знає, буде слідуючий стрімінг, я їду. Укрінформ про мене буде писати. Перший раз я буду сам, піднімусь в Києві, в центрі, на Банана Хмельницького. Укрінформ, давайте інтерв'ю. До цього до мене приїжджали. В Іофанію, головно приїжджали, як це називається, центр ветеранів. Але я йду своїми власними ногами. То я починаю поход на Київ. Тому цій владі, яка там злочинна, Зеленським, я говорю, стережіться. В СБУ я був на допиті, теж там багато питань до них. В Генпрокуратурі, ці які, недолугі лошарі, яка там часа, генпрокурорша, стережись. Бо я йду по вас. Я не боюсь самого Путіна. Я в гулці кричав, Путіна напалю, парашу на смітник, Путіну смерть, параші, ганьба, хай Україна живе на віка. Спускався з гулки, мені говорили, баландьори, які там працюють. Що вам треба, Олег Дмитрович, набити зірки? Зірки, зірки, як у головному авторитеті. То що мені ця недолуга влада, яка зараз йде, реваншистська влада, яка йде на поступи з Путіним, яка боїться, заглядає його там, в його дупу, шукає там якогось перемир'я. Ніякого перемир'я не буде, буде справжня війна. І Росія буде знищена до остатку. І Путіна, там є в мене паля, я потім вам покажу. Вон вона там лежить. Я це переключусь. Паля, там, вона є паля така, бачите, заточена, фалоподібна, блядь. Ото, так як я її знайшов там в Дніпрі, блядь. Ото Путін буде дупою там сидіти в Москві. Я казав, що Путіна на палю, і будь так і буде саме. Тому, коли мені там закидають, що я там якісь компроміси мав, я не був безкомпромісною людиною. Я дав суд Верховному суду, апеляційній палаті Верховного суду ДНР. Прямо в суді написав ходатайство про відповідь, що вони мають ніякого права з Мінським домовленостям. Мене судить, чи, блядь, дзвонили в Южну Осетію, блядь. Суддя була в шоці, блядь. Потім поновили засідання, понімаєте. Я вийшов з полону, якщо там Вишинський ще питався оправдатися, в мене прийшов відповідь з прокуратури ДНР, Дневного надзору прокурора ДНР, що вирок мені не вступив в законну силу. То я не осуджений, згідно їх ДНРським законом, то я переміг. Я співав гімн України. Співав по-насправжньо. Кожного ранку його виключили російський. Понімаєте? То, що треба бути сильною людиною. І коли там я в Маківській 33 колонії на ізоляторі сів на шпагат перед подполковником, який там охоронцем, самим головним начальником СІЗО. Подполковник. Він сказав, от дивись там жирному охраннику, як людина
сива людина, о, старше, це тебе, сидиться на шпагат. Тут така була реакція, і він на вушко там шептав, не Савіну, цьому товстому пузатому, а мені. Підходив, і я міг посилати прямо, трьома буквами, прямо там, в СІЗО, ой, в Макіївській тристорій колонії, того Савіна, у всіх, блядь. Вони на нарах. Я лежав на нарі, коли дзвінки робили. Ти там підскокувала, що писав пару ходатайств. Ну, не можуть ми там люди просто поміститися всі. І мене ніхто не чіпав, понімаєте, бо я за правду. Коли є правда, вона завжди переможе, всі ці недолугі закони. І от, я говорю, на тому холмі, бачите, побудував? Я куплю собі там кутки літають, буду ходити на качку. Я куплю собі справжню, не таку там гупає, хорошу мисливську рушницю, не російську, не калашникову якусь, не тульську. А справжню рушницю. Ну тут в цей холм, я посажу тут, я говорю, коли з Юрієм Валерійовичем Шаповалом, який досі там сидить, я мішав, що їжевіку посажу, там, колючий кустарник якийсь там тропічний. А я посажу, першу лінію оборони це буде колючий, другу лінію оборони буде їжевіка, третя малина. Але саме головне, це точка доступу, блядь. Я куплю мистецьку рушницю, туди були камери, і буду, блядь, розстрілювати кожну тварюку, яка прийде мене виселяти. Авакова, там з його спецназом, там з хуязом, блядь. Мені ви, понімаєте, я поронив, що хату свою треба боронити. Якби був у 2016 році, повернути назад ті події, то я б не писав прям, там, на Ліваченко, не писав там якого там генпрокурор був якийсь там. Не писав би я їм зовсім, блядь. Письми, листи, які б воно поверталися до речі. Я просто брав би шило таке величезне і проколував шини тим російським автобусам, які завозили до нас на мітинг цих недолугих росіян, які продавали себе. А що наші, блядь? За гречку продали в себе. Продали себе. Хто мій брат там сидить зараз? Уже, блядь, коронавірус, нікуди не виїздить, пенсію не отримаю. А як він би п'яний на мене кидався? За Януковича був, блядь. Ну, такі діла. То, підписуйтесь на мій відеоблог. Знаєте, справжню справжню, вас чекає правда про Майдан, яку я знаю, правду про збитий рейс, насправді, не то, що навіть знають в Голландії, тому що були слідчі в Голландії, я вам розкрив очі, чому там США не робить розголос спутникових знімків, ну чому Росія заінтересована, щоб приховати ту правду, ну, понімаєте, всі приховують правду в Газі, а я слідчому з Австрії розповів, понімаєте, все це записано на диктофон. Справжня правда про Боїнг. Якщо там було і коїлось над Таритом. Не то недолуга правда, яку там Білінгхед опублікує, блін, всякі такі знімки, бо треба бачити все, як на рентгені. А в мене мозок дозволяє бачити закадрові події, які відбувають там. Я знаю правду. І ту правду вам дуже буде цікаво прознати про Учму, про все. От бачите там, я хочу вам показати, там є у мене, позаді мене, Тараща написано. Там Тараща. Зараз покажу. Нагнусь. Спеціально, бачите? Тараща. Що було в Тараще? В Таращанському лісі. Да, голова Гонгадзе була знайдена. Пам'ятаєте тіло без голови? Хто вбив Гонгадзе? Я знаю, що я Мирослав Тямущий був псевдонім, але так там є Мирослава Гонгадзе. Так, в тілі його фотографія. Вона має той же свій, як вона. Досі не знаю, що зробилось з цією чоловіком. Але ж я вам скажу, що там Кучма був заінтересований. Як от Путіну, блядь, зробили подарок. Кадиров був колись кого? Німцова подарунок чи Політковську. Так Кучмі робили подарунок. Гонгадзе без голови у лісі закопали. Тобто у нас такі були самі тенденції, щоб у нас був власний Путін. Кучма. Хто такий Кучма? Недовухий виходить там з границьки. Ви знаєте, як він поступав, це Денеєрівське, ой, це Дніпропетровське, Дніпро зараз. Як він поступав в цей Дніпропетровський університет на ядерну фізику, спеціальна фізика, яка якраз займалася ракетними двигунами, він закінчив. Там була велика стипендія. І от на того він говорить, я побачив ту стипендію, а був людиною практичною, і за ті, блядь, зайві гроші, там, копійки, блядь, рублях, він поступив і став директором Южмашу. Ось така діла. І не зорі його вигали туди, до неба. А просто, блядь, рементарний, там, 10-20 рублів радянські. Ну, така людина стала керувати нашою Україною. Підписуйтесь на відеоблог, ми, коли чути правду, то теж дуже наслаждаюся. Ну, ще я вам казав, що знаєте, що мене звуть Сократ. Це поганяло, і я його офіційно прийняв. То, коли я буду розправлятися з Росією і з Путіним, то я застосую самі страшні речі. Це кримінальний мир, який завжди був проти мінків, тобто проти МГБ, проти КГБ,
проти ФСБ, проти наволоч. І, а ви знаєте, що там в Росії дуже розвита преступність. І виходить, Путіну, колись він ночі проснеться, так як там в Лондоні проснувся, це Юрія Березовськіна. І, блядь, напали прямо в себе, блядь, там, де він там, блядь, в Сочі, блядь, своїх Красногора, блядь, де він там. І знайдуть його на дупі, блядь, натягнуто на палю, блядь. А я ще попрошу зняти цих кримінальних авторитетів, які прийдуть через скрізь, через всю охорону. Тому Путін, стережися, тебе чекає страшна смерть. Така смерть, щоб Каддафі помер ще щасливо. Дякую вам за увагу. З вами був Олег Дмитрович Олесь. Бачите, зварив українського борща, постного, бо вже так об'ївся шашлику, що мені захотілося борща зі сметаною. Звичайно, хорошою хорошою сметанкою. З чорним хлібом, прибалтійським з насінням. Зараз буду кушати. Так я живу тут на березі. Готують справжній борщ. Ви знаєте, що одним із моїх фахівців є ще повар 5-6 розряду. Коли вже був кандидат філософських наук, я закінчив. Ти називаємо Кошатник, спершу училище, коли був, потім звелося 110-м. Отримав диплома, був безробітний, мене направили на курси. 6 місяців я ще отримав середню заробітну плату вчителя англійської мови. То і зараз я тут безробітний. Бачите, будують цей схрон. Центри зайнятості мені відмовили, тому я в Київ, як поїду в четвер, мабуть, пойду в обласний центр зайнятості, щоб вони виховали цих місцевих. То одна із моїх мрій – це отримати водійські права категорії С на машину, піти на перекурси якісь і отримати нову спеціальність. Тут я повар і свої ті 6 місяців, які я навчався. Диплом в мене десь там в Таризі залишився, але вони не беруть мене на облік, тому що у мене всі документи, трудова книжка, дипломи всі знаходяться на окупованій території. Це ж неправильно, неправильно. Що по ФАСТу, я був в центрі зайнятості, всі документи є в інтернеті відскановані. То їх жде розбірка з Києва. Прийде виконувати цих місцевих, так називаємих, центри зайнятості, які знаходяться в місті Переяслові, де я був, і зі мною так поступили. Пусть чекають на розбірку. Тому вже я не буду більш мовчати, буду тільки виховувати. Цим займався все своє життя 15 років, виховуючи студентів. Навіть в МГБ були мої студенти, були в міліції мої студенти, скрізь були мої студенти. Навіть конвойний на суді теж були мої студенти. Такі діла. Ну і адвокатша була теж там одна. Але я міг її найняти, теж моя колись студентка. Ну такі діла. Борщ готов, зараз буду кушатися сметанкою. Да. Сюрреалістична картина. Треба спускатись, будувати цей свій схрон. А вже в мене достали ці туристи, приходять до мене, то на скутері підпливуть, то заходять. Лежав в палаці, прийшов. Доброго дня вам. Хочу з вами поспілкуватися, я учить послав. Що я говорю, прийду, болить палатки вилазить. Ну, я стаюсь популярним. Тому що всі хочуть побачити, як тут живе Галасій Колор Дмитрович в своєму схроні на березі Дніпра. Ну, я говорю вам, що в мене вночі видно Переяслів, видно Канів, видно Київ. Але саме головне, що тут літають літаки, сідають в Борисполі. Скоро буде Бориспільський район, бо ви знаєте, що провели реформу в Україні. Якщо доведу до кінця, то Переяслава більше не буде. Я буду числитися як мешканець Бориспільського району. Представляєте, в мене свій міжнародний аеропорт, залізнична станція. В моєму районі я можу сісти на любий літак і подорожувати по світу. Ну, це вже таке. Пересадка в Анталії, чи то в Турції, в Стамбулі, чи десь в аеропорту Ганновера. Поїхав по сонцю, путешествую по кожному точку планеті. Тобто мені не треба буде, як в цьому щасному планеті,
представити силует вітра. Діти гордо підіймаючи свої шиї. Ну і я так буду подорожувати вітром. Повертатися туди на берег, свій схрон. Я подорожував Кримом і казав, що приходить додому, ой, я заповзаю свою конуру. Але це було 10 днів, тому що в мене була відпустка 56 днів, але я 10 днів бродив по Криму і проходив 200 кілометрів, 250. За ці дні мені казалося, ось така маленька планета, бо та відстань була видна з космосу, да, що я пройшов. А зараз ще більше відстані буду подорожувати і буду повертатися сюди, на це приміщення 4x4 метри майже, і повертатися з цими знаннями про світ, про те, як живуть люди, і писати свої книги, то мені можуть позаздрити всі інші. Головне, що ми досягнення, це моя голова, в якій вміщаються всі знання, які такі є. Буду вчити мови, буду жити щасливо, і ще в мене все попереду. Дякую вам за увагу. Бачите, йде київський фунікульор, як він зараз виглядає, як сильної розкраски, як літак. В 1905 році був побудований. Я вирішив засняти його, але майже немає пасажирів. Нікого, окрім одного. Чи вон дві. Це одна з достопримічательностей Києва. Але я йду зі стоматології дуже злий. Зараз йду на ефір. Це запись «Укрінформ», які стоматологи мені там одна з інтерном, не руським хлопчиною, мабуть китайським чи венгром, нахамила. Сказала, що я вам дорогу оплачу назад, нічого не зробили, то я хочу зробити оцінку українській стоматології та обіцянкам нашого недолугого президента Зеленського, що буде всі з зубами, все обмінене буде кваліфікованими допомогою. Зроблено, але ж ви знаєте, що нічого такого нам не зробили. А я живу на березі Дніпра. Цього разу на фоні от вашого фунікульора, бачите, буде підніматися. Це наш недовгий президент. Зараз получив поповнення разом з Мироном Мироновичем. У Гріном. Ну, на самому фільму «Укрінформ». Простите за вопрос. А что такое? Я мог бы вас покоридовать. Нет, не можете его покоридовать. Вы что, не видите, кто я? Журналист Радио Свобода, который рвался с плена. Что вы хотите от меня? Чтобы вам деньги заплатил? Я живу на береге Днепра, вырыл себе нору. Понятно? Такое отношение у нас к тем, кто был в плену. Друг, а я сбитый летчик. Ну, да, ну. Вертаюсь с Киева, побачу вот біля шпиталю, як шел уже с трассы. Збиту білочку, бачите, розчавила її машина. Був в Києві, але невдачно. Невдачно я був. Редакторка «Укрінформа» заболіла, тому прямого ефіру не було. Ми записали передачу зі мною. Може коронавірус, температура, лежить вдома на 12. Прийшов ці недолугі, як вони називаються. Інтерн, який не русський, не питається, якийсь високий, високий. Цього не змістив, тому приїжджав я вже на 10-ту годину. Його там, як сказати, куратор, чи лікар мені нагрубило, сказав, що ми там відключувати вам дорогу, що ми вам можемо зробити. Такі діла, то все відкладається, моє продозування і все інше. Ну, така прилясна поїздка, але туди я мене провіз учасник АТО. Добробат, я десь спілкувався, там спілкувався, в клініці спілкувався, при підйомі біля фунікульора з мужчиною, з одним, і скрізь перемив косточки Путіну, всім, тому навіть проскочив повз СБУ на Володимирський, протиобмінний центр, бо спішив на цю передачу, прийшов у хол, «Укрінформа» знайшов його, зайшов, позвонив, а мені, а що ви не прочитали пост на Фейсбуці, що я хворий, вичекаю на лікаря. То моє інтерв'ю викладається, але значить, що воно його зовсім не буде. Воно буде, але пізніше. Дякую вам за увагу. З вами був Олег Дмитрович Галазюк. Повертаюсь, бачите, з балоном для заправки газових балончиків, але маленьким для зажигалок, запальничок. Тому одна з них – це трифовий туз. Ви знаєте, що Трамп – це козир приводиться, але думаю, що все-таки підстрою свій схрон і буду там жити, допоки ситуація не роз'ясниться.
Дякую вам за увагу. Йду через шпиталь до себе на берег. Сподіваюсь, що все там гаразд, палатка ціла. Будівництво я завершу. Повертаюсь до свій маленький дім.